Вітаю, друзі, глядачі, люди доброї волі. Епопея з дровами вже підходить до логічного завершення. Та я попиляю вже неважливо. Як? А саме головне, це треба позабирати ті заготовки, вже ж не дровця, а заготовки на стройматеріали, на пиломатеріали. Відповідно, для того, щоб його можна було на циркулярці пропустити, треба буде кожну із тих, що я собі запланував, розпустити вздовж на дві пластини. Походив я по магазинам, щоб придбати, ну не на цього, а на ту, придбати ланцюжок для поздовжного пиляння, нічого не вийшло. Хотіли мені продати звичайний такий, ну вчасно я глянув, а то було б у мене б і тут два, і там два. Хоча ідея така переточити зуб, ну це все ж таки на ту, на цю навряд чи. Хоча, хто його зна, в мене два ланцюжка таких, там один. Зуб переточити для поздовжного пиляння. Чому? Тому що не так часто, але все ж таки я використовую для того, щоб розпустити. Ну, а зараз подивимося, як працює зуб для пиляння поперек. Так, бовтається. Для пиляння поперек при пилянні вздовж волокон. Ну, пробував я перед цим, пиляє воно, я думаю, що нічого складного не буде. Тож пробуємо. До речі, не заводилась вона. Thank you.
Ну а цю попробуємо вже цією. Так, знову ж таки, холодна не працювала.
Звичайно, це сира деревина. Галича, якщо я не помиляюсь. Або, може, і галича. Коли вона висохне, вона буде тускніша. Коли столярку виріб покриється лаком, то трішки буде схоже на ось цю, ну, на кольорну текстуру. Кольорова гама буде близька до сирої деревини. Ну а що з цього буде вже виготовлено, то вже таке колись, можливо, підсохне, так щось і виготовлю. Так, давай далі пробувати. Так, раз, два, три. Я центрувати не буду. Ще три штучки розпустити треба. Штілю ланцюжок вуще, мабуть, міліметра на два. Відповідно, вона пиляє пилка тихіше. Не рве. А в цієї є широкий. Плюс я дивлюся, що і з боку теж ідеально ріже. Відповідно, смикає в сторону. Ну, якщо приловчиться, це вже я не перший раз пиляю. Перші рази я, ну, не то щоб спішив, хотів зробити, скажімо так, швидко, все рівно поспішав. Так? Відповідно, було кривенько. Ну, а це я дивлюся, що більш-менш воно вийшло. Звичайно, воно після того, як просохне, покрути його, ну, то вже не так важливо. Широкий ланцюжок даної пилочки не потягнуло, дані. Можливо, пиляє краще, можливо, тут, ну, скоріше всього, за потужності, тому що тут потужності набагато більше. У того щіля мало, крути не верти. Плюс після ремонту карбюратор не відповідає поршневій, відповідно, то ми його тепер залишимо для маленьких робіт. Ну, а цю вже ж будемо працювати в такому напрямку, десь може щось. Ну, дров особливо нема, це на наступний рік хіба що привезу тоді. А так, цього, що він напиляв, возок гарний, я думаю, що вистачить. Працюємо далі.
вам не мучиться запустити по землі. Ну, річ в тому, що потім дорізати його треба буде по землі. Ланцюжок торне і лапті сплетуться. Будеш потім його тут точити.
ж приїсть грушка, тут текстури особливо і немає. Отак. Але все ж таки цінна деревина. Кінці пильнув з ліс в сторону. Так. Раз, два. Так. Так, це у нас остання пластина. Є тут хоч бензин. Працював практично на повний газ, не повний бачок, але висмоктало гарно. Головне, щоб на цю хватило. Головне, щоб на цю вистачило. Так, і мастила тут ще повинна теж заливатися. Попиляю. Попиляв би щіль, звичайно, ну, ану. Але воно полежало тут чепуха і практично холодне. Триматися можна. Щілем би було б економніше. Я б 250 мл, мабуть, би пішло б на всі на ці колоди. Ну а тут 550. Ну зато тут уже газуєш, не боїшся, що зупиниться.
Не кажу, чи це і все. Так, текстура красива. Це у нас алича. Має таку. Це у нас сніжком притрусила. Це у нас угорка. Угорка, ну, дикоросла, не дикоросла, але це ті перші сорти, які були ще років 100 назад. Це знову ж таки у нас алича. І це алича. Ну, оце груша. Цяцька така. Ну що, закінчив я пилять. Насолоду отримав від роботи. Тепер ми покладемо ці дощечки, пластини на сушку. Коли вони вже підсохнуть, хто його знає. Як там воно буде далі. Ну, поки що все. Дякую, що додивилися до кінця. Маєте бажання, підписуємося. Мені це буде приємно, буде цікавіше розвивати канал. На все добре, буваємо здорові, далі буде. Ну, а цим дідуганом зараз я допиляю оті маленькі дерева.